Коли що ноги, злачне місце. Воєводою ведмедя Угаю обрали, дали шапку, яку носять лише генерали, притаскали телевізор просто до барлогу, на стіл скатерть постелили килим на підлогу, поставили білу ванну, срібний умивальник, притягли колоду меду, щоб смоктав начальник. І тепер, якщо хто-небудь в лісі тільки писне, ведмедяра хап за шкіру і до пенька притисне. А, лютує, зазіхаєш на мою посаду, хочеш меду мене вкрасти, я тобі украду. Давить, чавить підозрілих клятий воєвода, не посади йому шкода, дорога колода. Чорнильний біс. Бурмило гаєм управляв без особливої кебети. Щоб не вирішувати справ, він розпорядження віддав. Створіть 4 комітети. Комітет по дубах, комітет по ялині, комітет по грибах, комітет по малині. І гай тривожно зашумів, стогнав, тріщав багато днів, його рубали комітети та обставляли кабінети. У комітетах молодці, тепер складають папірці, та рапорти приймають знизу, хоч там нема вже ні дубів, ані ялин, ані грибів, уже не знайдеш навіть хмизу. Був гарний гай, прекрасний ліс, та взяв його чорнильний біс. Черствість. Прибіг зайчик до ведмедя, до його барлогу. Нема в мене притулочку, подай допомогу, моя жінка замерзає. Зайчати болячка, ведмідь рявкнув. Не приймаю, бо в мене сплячка. І заплакав бідний зайчик. Ой, бачу я, бачу, не поможе бездомному той, хто має дачу. Ведмедик. Бурмилові сказав синок-ведмедик, «Ти вже пишатись можеш мною, предок. Щодня я чую тисячі похвал». «Це хто ж так хвалить? Наш сусід шакал?» – зітхнув Бурмило. «Молоде, зелене, тоді ти станеш втіхою для мене, як лев похвалить за твої діла. Ото, синочку, буде похвала». Гуманність. Ведмідь лисиці заявив, я трупів не чіпаю, із цього видно, що людей люблю і поважаю. Лисиця мовила йому, губителю жорстокий, ти краще б трупи мордував, але живим дав спокій. Отут доречно тих згадать, що мертвих бучно славлять за гордий дух, бунтарський дух, їм пам'ятники ставлять, але сучасникам живим. Що скажуть слово проти, готові рвати язики і черепи колоти. Халтура. Про це чували ви, мабуть, ведмідь взявся дуги гнуть, і недоладного каліччя нагнув із дерева й паліччя. Йому сказав трудящий кінь, ти краще діло це покинь. А той сміється, бачив турка, яке це діло, це ж халтурка. Сяк так ломаки день погну і бочку меду потягну. Ведмідь змінив свою натуру, тому що час іде вперед. Не він єдиний гне халтуру і їсть за неї справжній мед. Розправа. Добре жити романістам, нарисистам, новелістам, їх припрошують весь час. Напишіть щось про нас. А мені подібну фразу мовив хтось ніде ні разу. А чому? Скажу не сам, хай повіда байка вам. Розповів один зайчисько про ведмедя анекдот, а ведмідь, що трапився близько, лапу ткнув йому у рот, розірвав сердезі губи і погнув передні зуби. Ось тепер мені скажіть, де живе такий ведмідь? У якого є охота стать героєм анекдота. Мстивість.
У великім кабінеті заєць зляканий стоїть, за столом у чорнім кріслі низько згорбився ведмідь і характеристику дряпає на листику. Заєць, прізвище Вухань, молодець, куди не глянь, їсть в городі тільки те, що неправильно росте, навесні й восени нищить різні бур'яни, принциповий і тому доручається йому стерегти город і сад, навести в хазяйстві лад. Тут лисиця в кабінет залетіла, є секрет. Цей зайчисько розбазікав, що вночі ви крали мед. Блиснув іклами ведмідь і сказав лисиці, йдіть. Все написане порвавши і ногою розтоптавши, став характеристику дряпати на листику. Заєць, прізвище Вухань, паразит, нікчема дрянь, невідомо як проліз в наш зразковий чистий ліс. Поїда систематично їжаків і диких кіз. Вже була така помовка, що хотів роздерти вовка, та того не допустив наш здоровий колектив. Ще подумавши хвилинку, дописав ведмідь рядки. Додаєм до цього вуха, шкуру зайця і кістки. Енергійність. В зоопарку два ведмеді, цей рудий, той бурий. Перший жвавий та веселий, другий злий, понурий. Перший крутиться, танцює, навіть лазить рачки за цукерки та за булки, за смачні подачки. Другий став собі в куточку, просто жальне в даху. Мляво лиже, обгризає чорну костомаху. Шерсть на ньому позлипалась, очі кислі й сонні, бо існує наказеннім тільки раціоні. А рудий гарцює, скаче, мало йому і клітки. От що значить, братці, мати ліві підробітки. Ведмежа мода. Для веселої розваги в цирку на манежі демонструються потішні витівки ведмежі. Випускають на арену бравого артиста, клишаного бурмила кілограм на 300. Він поскаче на передніх і на задніх лапах, розпустивши кругом себе специфічний запах. Потім стане вертикально і роззявить пащу. Подавайте за старання їжу, що найкращу. Розвели і ми в мистецтві отаку породу, що наслідує одверто цю ведмежу моду. Не дало ще ані трохи користі народу, а вже бігає, канючить, дайте нагороду. Вказівки. У темнім лісі керівне тхоря учило так ведмедя байкаря. Не зачіпай ні лева, ні левицю, і не дратуй ні вовка, ні лисицю, не нападай на диких кабанів, і не давай шакалам стусанів. Ти маєш грізну сатиричну зброю, тож користуйся нею з головою. Ведмідь послухав і немов здурів, дубиною молотить комарів, метеликів лопатою лупцює, комашок давить, наче кінь гарцює, тріщать нещасні коники й жуки, що значить мати цінні вказівки. Необережність. По лісу ведмідь тинявся, від спеки весь день ховався. Відчувши глибоку втому, він мовив собі самому: «Давай на траві спочину», і сів їжакові на спину, а потім стрибав по лісу, гарикав: «Ану його к бісу!» «Яка тут мораль?» – спитаєте. «Дивіться, куди сідаєте».